Ну і тим часом Північна Корея, ймовірно, зупинила постачання снарядів до країни-агресорки. Про це пише аналітичне корейське видання. Російські судна, що з осені минулого року регулярно курсували між портами у Північній Кореї та Росії, перестали здійснювати рейси. І, як свідчать супутникові знімки, майже три тижні з КНДР не доставляються контейнери, у яких, як вважають західні розвідники і військові експерти, якраз і перевозилися снаряди, що використовуються російськими військами в Україні. Експерти пропускають, що постачання морем призупинено через виробничі затримки у Північній Кореї. У той же час вони не виключають, що зброя перевозиться до Росії повітряним або залізничним шляхом через спільний кордон.